Всім привіт! З вами знову Кадрики. І сьогодні у нас надзвичайна зустріч. Ми з вами потрапимо у магічний світ телебачення. Так, саме на телестудію, де роблять різноманітні передачі, фільми, сюжети. Знімальний процес – це дуже непроста річ. І до нього потрібно добре підготуватись. Перед тим, як побачити на екрані картинку, треба пройти довгий і дуже нелегкий шлях. Який саме? Підемо подивимось. А зараз ми потрапили у студію, де записують усі телепрограми. У цьому просторому приміщенні створюють найцікавіші програми. Ведучі дарують масу позитивних емоцій, а гості студії отримують найкращі враження від побаченого. Насправді, працювати ведучою дуже цікаво, звичайно, це відповідально, все залежить від того, яка це програма, так як я працюю ведучою новин, то це велика відповідальність, тому що це прямі ефіри і все, що ти говориш, навіть якщо це щось іде не так, якісь хвилювання і так далі, все, що відбувається, будь-які курйози, глядач не повинен цього знати. І насправді, це знаємо ми, велика команда, яка задіяна у цьому, а глядач думає, що все так має бути, все добре. І все класно. Однією з найважливіших помічників у зйомках передач є камера, якою керує відеооператор. Відеооператор – це очі режисера. Він слухає всі його настанови, керує зображенням, яке потрапляє в кадр. Не було б камери, не було б картинки. А ще зараз дуже модно знімати на фотоапарат, бо він дає класну художню картинку. Перші телевізійні камери, які вдалося розробити, вони і, власне, відтворювали цей принцип пряме зображення на відстань, щоб дізнатись, що є там далеко. Зараз ми тут можемо дізнатись. Зараз перед вами перша кольорова камера, яка з'явилась в Україні. Їх з'явились КТ-132 і КТ-178. Потрібно для того, щоб гарно виглядати в кадрі. Перед тим, як потрапити до екранів наших телевізорів, ведучий має зробити зачіску, макіяж, а також підібрати відповідний одяг. Одяг потрібно підбирати під певну тематику передачі, а також слід враховувати такі особливості. Не варто вдягати одяг у смужку, він буде рябіти в кадрі. І пообережніше з білим, він не надто гарно дивиться через вибагливий об'єктив камери. А ще обов'язково знати текст, тобто те, про що говориш у ефірі. Є різноманітні програми. Коли йде запис, текст чуть на пам'ять і говорять перед телекамерою. Та коли забуваєш текст, то завжди є можливість себе виправити і ще раз записати один дубль. Та є ще така річ, як прямий ефір. Це коли ти стоїш перед камерою, а відео одночасно транслюється на екрані. Тут уже нема можливості зробити ще одну спробу і перечитати все заново. Тому в разі помилки лишається тільки одне – посміхатись та імпровізувати.
А зараз перед нами пульт, за ним сидить режисер. Саме режисер дивиться на екран телевізора і контролює, що відбувається в кадрі. А зараз ми поговоримо про професію режисера. Ця професія є дуже важливою і цікавою. Жодна програма не змогла б вийти в ефір, якби не було режисера. Професія режисер, а особливо режисер новин, дуже складна, але дуже водночас і цікава. Тут завжди, як кажуть, має бути тверезий розум, завжди має бути свіжа голова, людина має бути компетентна і знаюча в усьому відео, яке знімається, має багато працювати, криємо ми сюжети, але основна робота режисера – це прямі ефіри. Хтось, може, хоче бути з вас режисером? Якщо би ви хотіли, то я би вам бажала ним бути, тому що ця професія надзвичайно цікава. Одним із важливих елементів телепрограми є рір. Зазвичай це зелене або синє полотно, на тлі якого записують телепрограму. Згодом відеоінженер замість полотна підставляє будь-яку картинку. Наприклад, сонячний пляж на Мальдівах або краєвиди в Альпах. Ох, цей чарівний рір! Тут посеред зими можна опинитись на морському узбережжі або ж у зеленому квітучому лісі. А взагалі на телебачення рір використовується для запису новин чи погоди. Або під час запису особливих телепрограм, коли потрібно опинитися у фантастичному чи незвичайному місці. Ще однією фішкою на телебаченні є суфлер. Інколи тексту є дуже багато, і його вивчити просто неможливо. Тому цей помічник стає просто незамінним для ведучого. За допомогою такого плоского екрану можливо все. За допомогою ноги чи руки ведучі самі керують величиною букв та швидкістю, з якою вони рухаються. Та все ж перед тим, як виходити в ефір, ведучі роблять репетиції для того, щоб знати, про що йдеться, і впевнено та підготовлено виглядати в кадрі. Телебачення – це механізм, який складається з невід'ємних елементів, пов'язаних між собою. На телеекрані ми бачимо ведучих, які здаються нам найголовнішими, тому що вони є найближчими до нашого ока. Але ми не бачимо багатьох людей, без яких телебачення було б неможливим. Звукорежисери, режисери, відеооператори та відеоінженери – це ті люди, які забезпечують нам якісну картинку, інформують про найгарячіші події, змушують мислити та творити. На цьому наша подорож на телестудію завершується. Сьогодні ми з вами побачили весь процес приготування програм зсередини. І погодьтесь, що робота телевізійника зовсім не проста, але дуже цікава. А з вами були кадрики. До нових зустрічей. Па-па!